Одна із найрозповсюдженіших бойових машин у світі – бронетранспортер М113. На озброєнні перебуває у 44 країнах. За більш ніж півстоліття виготовили 80 тисяч одиниць у понад 40 модифікаціях. Тривалий час був основним бронетранспортером армії США, а обкатку війнами пройшов у В'єтнамі, Ірано-Іракській, Афганістані тощо. Бронетранспортери М113 у бойових умовах уже російсько-української війни показали, що допомагає ефективно нищити окупантів, успішно доставляти десант до необхідного місця, і з їхньою допомогою можна й евакуювати поранених із поля бою. Також відзначають високу прохідність цих БТР. А воїни підтверджують, ця техніка така проста і надійна, що навіть у разі високої маневреності на крутих поворотах гусениці не злітають. Якщо порівняти із бойовими машинами піхоти зразка Радянського Союзу, американські М113 значно маневреніші, простіші в керуванні, оснащені автоматичною коробкою передач та легкі в обслуговуванні. БТР М113 уміщує 2 членів екіпажу та 11 пасажирів. Машина вагою більш як 11 тонн може мати швидкість до понад 60 км за годину. Озброєння у варіанті бронетранспортера складається з одного кулемета Браунінг М2 калібру 12,7 мм із можливістю встановити додатковий захист стрільця у турелі. Опціонально М113 можна озброїти й автоматичним гранатометом МК-19 або протитанковими комплексами М47 Dragon чи BGM-71 TOW. Для посадки і висадки в М113 механік-водій і командир мають індивідуальні круглі люки у даху корпусу над своїми місцями. Для посадки і висадки десанту є великі двері, наче відкидна панель у кормі машини, крізь які піхота відразу по двоє може хутко залишити бронетранспортер. Двері опускаються і піднімаються за допомогою гідравлічного приводу, яким керують з місця водія. Також у БТР є звичайні двері, які відчиняються вбік. У даху корпусу над десантним відділенням є квадратний вантажний люк, який відкидається назад. Оскільки М113 ранніх модифікацій були плавучими, усі люки забезпечені гумовими ущільнювачами. Броня в БТРах М113 забезпечує круговий захист від куль калібру 7,62 у лобовій частині 12,7 мм. Тобто запросто витримує попадання із великокаліберного кулемета і навіть гранатомета. Українські бійці після випробування російською артилерією зауважують, бронетранспортер має хорошу броню. Бо ж на озброєнні українського війська ці бойові машини від минулого року, а вже у березні 2023-го разом із іншим гусеничним БТР, розробленим на основі М113, під Бахмутом продемонстрували тактичний прийом «карусель» в умовах реального бою, коли кожна окрема машина лише на кілька секунд з'являється у зоні ураження протитанкових засобів і створюється постійний вогневий тиск на противника. Арта рашистів у цьому випадку безсила, бо ж занадто короткі дистанції, і вони ще й до всього можуть уразити своїх же. Далі майстерність ЗСУ без коментарів. Let's go.